Про що співаєш, пташко, край вікна? Про що так щиро хочеш розказати? Про те, що край нашим війна? Чи про ракети ті, ворожі і крилаті? А може ти не пташка? Ти душа чи його сина, воїна-солдата, що так любив країну і життя? Та вбив його слуга рашиста ката. А може, ти шукаєш рідний дім? А може, загубилась в світі цьому, серед війни, пожарів і руїн? А може, в тебе і нема вже дому? Про що співаєш, пташечко, мені? Про що так серденько сказати твоє хоче? Про ранки закривавлені сумні, про вечора в тривогах, дні й ночі, про те, що мама зачекалась десь тебе, а ти вже в небі високо літаєш, про те, що вірить, що колись тебе знайде, а ти сказати їй, що любиш, як не знаєш. Я знаю, пташко, тяжко і мені, весну таку з тобою не чекали. Ти знаєш, пташко, Бог є у горі, він бачить все, і зло він покарає. А ти співай, співай мені пісні. І хоч війна, летять ракети, гради, наперекір, а чи на зло цій війні співай, співай душі моїй розрадо. І мене послухай, що тобі скажу. Вже перемога близько, віриш? Правда. Ти бережи себе, тебе застережу, поки війна. І прилітай, чекаю завтра.